Вітаю всіх, хто зараз з нами в ефірі новини. Спочатку коротко про головне. «35-річну жінку та 61-річного чоловіка, які отримали опіки через загорання високовольтного кабеля у Тернополі на вулиці Ломоносова, сьогодні прооперували. 28 нелегалів за 13 днів затримали на Тернопільщині. І також у випуску про таке. 7-літньому Максиму, який був травмований від вибуху газу в Тернополі, сьогодні у Львові зробили пересадку шкіри. А тепер про це та інше детальніше. 35-річну жінку та 61-річного чоловіка, які отримали опіки 12 серпня через загорання високовольтного кабелю, що на вулиці Ломоносова, 31, прооперували. Про це повідомила заступник директора Тернопільської міської лікарні швидкої допомоги Світлана Вус. У травмованої уражено майже 55% шкіри. Опіки комбінованого характеру, пацієнтка до ранку буде непритомною. У чоловіка опечені 15% тіла, опіки поверхневі і глибокі. Йому зробили операцію, лікарі забрали обгорілі тканини тіла і зробили пересадку шкіри. На 18:30 стан травмованого важкий, його перевели до хірургічного відділення. Сьогодні вранці наша знімальна група була на місці подій. Це вулиця Ломоносова, 31. Тут, поблизу приватного будинку, вчора близько 21 години вечора загорівся високовольтний кабель. За словами очевидця події Михайла Кави, вибух лунав двічі. Відпочивав, лежав на дивані, дивився телевізор. Нараз такий звук, ніби бомба впала. Світліше з телевізор пішов, ярше працювати. Спрацювала сигналізація в машині, яка ніколи не працювала. Всі вибігли на двір, вся вулиця, всі сусіди. Дивіться, що сталося. Дивимося той кабель, що розірваний ніби на двоє, бо там бачите, одна частина і друга. Розірвався. Ну, всі на цілій вулиці пропало світло. Визвали поліцію, щоб зафіксувала випадок, бо то люди ходять, діти граються, неділя йдуть. Одна дівчина йшла з пацаном з парку, вона так настрашилася, що під тим забором хвилин 15, та вон сиділи, аж не отрасло. Настрашилася. Ну, ми думаємо, вже все, ну, треба визивати електриків, кого хай устраняють, і неполадки. Ми того стояли, воно ні з того, ні з сього, бо та фігня. Вже поліція стояла теж коло них. Вони одразу не повірили, що таке воно. Як вмастило ще раз, того стояла дівчина. Та дуга пішла на нею і ще на одного сусіда, і на цю рису, сусідку. Що, коротше, та дівчина, на ній платтях в моменті все загорілося. Вона того добігла, то з трусів лишилося кусочок прокладки там, і жмут. Ну, то життя то таке, говорю, та як є. Вона в чому мама родила, бігла обгорена додому. Той Олег йому плечі, так спина, в'язували швидку, забрала. Ореста Сеник живе у будинку по вулиці Ломоносова, 33. Жінка вчора ввечері вийшла, побачивши вогонь по сусідству. Підійшли туди ближче, так. Тут раптово знов вибух. О, мене кинуло аж сюди на траву. Я впала, мені пів голови такого волосся обгоріло, то я зараз в пустині. А жіночка тут, то її плаття видно було з шовку таке. То все на ній горіло. Всі гасили, воно все горіло на ній. Лишилися самі рубчики від плаття. І тут вона відбігла і так потім приїхала, скоро її забрала. І мужчина ще один також, йому спина згоріла. Начальник тернопільських районних електромереж Мирослав Синенький телефоном повідомив, вибух по вулиці Ломоносова, 31 стався через те, що забудівник, який будує там котедж, пошкодив високовольтний кабель, який був закопаний у землі. Воно буквально йде десь порядка 2,5, то може майже 3 метри біля самої дороги. Там тротуара немає. А він почав там благоустрій, почав копати, копав, бачив, що цегла є, кабель є. І люди, сусіди попереджали його. Не копай, бо тут є кабель високовольтний. А включили, а то короткий двохфазний. Воно просто вистрілило вогнем, то 10 тисяч вольт. Знаєте, коротке замикання, це фази 0 або 2 фази разом. Богдана Сарабун, Тарас Бурак, Юрій Багрій, Андрій Прокопів. Новини.
Також Мирослав Синенький повідомив, що електропостачання відновлено. Кабель, що вибухнув, знеструмлений, але його не закопують, що було видно роботи забудівника. Речник Нацполіції Тернопільщини Андрій Василик повідомив, що відкрито кримінальну справу порушення правил безпеки на виробництві. Триває слідство, ім'я забудовника не називають. 12 серпня о 20:30 на лінію 102 поступило повідомлення про те, що по вулиці Ломоносова в обласному центрі сталося електричне замикання, в результаті чого зникло світло на даній ділянці міста. Жителі сусідніх будинків потелефонували до поліцейських, а також взялися самостійно виявляти причину, чому, власне, зникло світло. Поліцейські за даним фактом відкрили кримінальне провадження за статтею 272 частина 1. Зараз встановлюють всі обставини, чому так, власне, сталося, як так сталося, що оголені дроти були на поверхні, і по сусідству там є недобудований житловий будинок, хто проводив ремонт і, власне, чому проводились так будівельні роботи. Ми намагалися з'ясувати у міській раді, хто є власником земельної ділянки. Прес-секретар міськради Мар'яна Звариш сказала, що відповідь нам дадуть після того, як ми скеруємо офіційний запит. 28 нелегалів за 13 днів затримали на Тернопільщині. Правоохоронці склали 38 адмінпротоколів за порушення іноземцями і особами без громадянства правил перебування в Україні і транзитного проїзду. Людей, які нелегально перебувають на Тернопільщині, оштрафували на більш як 66 тисяч гривень, понад 34 тисячі уже стягнули. Це заклад громадського харчування біля торгового центру «Орнава». Саме там без дозвільних документів працювали два іноземці, яких затримали поліцейські. Було проведено перевірки закладів харчування, де було виявлено порушення, у яких два іноземці працювали без дозвільних документів. Значить, вказані іноземці були доставлені в Державну міграційну службу. Відносно них складені адміністративні протоколи за статтею 203. Також управлінням Держпраці виявлено ряд правопорушень. Вказані правопорушення були скеровані до Головного управління Національної поліції. На даний час відкрито кримінальне провадження за статтею 172 Кримінального кодексу України. Осіб без громадянства, яких затримали, поміщають у пункт тимчасового перебування іноземних громадян. Його на Тернопільщині немає, тому нелегалів з нашої області відправляють у такий пункт на Волинь. З початку операції «Мігрант» проведено два видворення двох іноземних громадян. Один іноземний громадянин Іраку, інший особа без громадянства поміщена в пункт тимчасового перебування іноземних громадян Волинської області. Поліцейські встановили особу пілота, який 10 серпня загинув під час падіння літака у Борщівському районі, повідомив речник Нацполіції області Андрій Василик. Це житель Кіровоградської області 1988 року народження. За словами Андрія Василика, правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею 281 Кримінального кодексу України «Порушення правил повітряних польотів». Зазначу, 10 серпня о 22:40 поблизу села Панівці Борщівського району у полі розбився модельтаплан. Нам вдалося отримати відео із місця подій. Автор відео не захотів оприлюднювати свого прізвища через те, що боявся за власну безпеку.
11 серпня ми зателефонували до голови сільської ради села Панівці Івана Мукомели. За його словами, уламки літака і тіло загиблого забрали близько 6 години ранку того ж дня. Він прибув на місце події, коли пожежу у літаку вже погасили. Чоловік розповів про аварію нам таке. Побачили той зрив і машинами, і хлопці, і старші до приїзду пожежних. Перед тим ще розказували, що якась машина під'їхала, Volkswagen B5. Піска накинув капішон, обійшов кругом, подивився. Соловцю сказав, слухайте, хлопці, дайте вогнегаз, яка може має ту машину. Зараз ми привеземо сілу машину, як зарвали, каже, поїхали. Туди вже слідчі, і тут все. І так згорів ущент. Пілот, який був за рулем, так само згорів повністю. Перевозили якісь сигарети, були у ящиках упаковані блоками. Семилітнього Максима, який був травмований під час вибуху газу, прооперували сьогодні у Львові. Йому здійснили пересадку шкіри, повідомляє волонтер Богдан Кіндій. У львівському медзакладі Максим перебуватиме впродовж 3 тижнів разом з бабусею. Зазначу, вибух газу стався 17 липня ввечері на вулиці Пушкіна, 1 в Тернополі. Сьогодні прийшла операція з пересадки шкіри. Як відомо, що було перше на 30% тіла, 60% з тих 30% сьогодні так якби закрили, зробили пересадку шкіри. Операція попередньо, по словах лікаря, прийшла успішно. Потрібно ще десь 3-4 дня для того, щоб впевнитися, що шкіра, так сказати, прижилась. Слідуюча операція буде у п'ятницю. Зараз там ще йому підкапують альбуміну, лікарство обезболюючі, дитина якраз ще, скільки я забув, говорив з бабулею, вона якраз малий Максик був в цьому під наркозом ще. Сьогодні на Тернопільщині сталося 2 пожежі. У Бережанах на вулиці Львівській 36 загорівся автомобіль. Машину місцеві жителі загасили до приїзду рятувальників. І у селі Слобідка Мушкатівська Борщівського району вогонь спалахнув у житловому будинку. Травмованих під час пожеж не було, причини загоряння і матеріальні збитки встановлюють. Про це повідомила речник пожежно-рятувальної служби Ірина Крупа. Завтра в Тернополі у Центральному відділенні зв'язку «Укрпошти» пройде урочисте погашення 3 поштових мініатюр. Одна із марок – репродукція картин «Наречена» тернопільської художниці Олесі Гудими. Погашатимуть марки в 11-й годині. Зазначу, захід присвятили 100-річчю філателістичного руху. Про це повідомив член Асоціації філателістів України Юрій Ковальков. І на цю годину у мене все. Більше новин дивіться у нашому наступному випуску о 20:40. Залишайтеся разом з нами, аби знати найцікавіше.